Як протидіяти дискримінації студентів вимушених переселенців із окупованих територій Донбасу, обговорювали учасники круглого столу, що 1 квітня відбувся в будівлі міськвиконкому. Учасниками заходу стали студенти-переселенці, що здобувають освіту в учбових закладах Слов'янська, адміністрація вишів, а також представники студентського самоврядування. Організаторами круглого столу виступили громадська організація Агенція демократичного розвитку Донбасу та всеукраїнська молодіжна громадська організація «Студентське братство» в рамках проєкту «Слов'янськ СОС». В рамках цього проекта мы будем работать конкретно со студентами-переселенцами, а также с учениками-переселенцами, именно задействовать молодежь. Сегодня мы хотим оговорить основной круг проблем, с которыми столкнулись студенты, переехав сюда. Это не только касается там учебы или проживания, но и просто в адаптации молодежи в городе. Мы пригласили все учебные заведения, ну, то есть высшие, это включая колледжи, техникумы нашего города. Мы в чтобы их как-то скоординировать, мы обратились к городскому главе и также через отдел молодежи и спорта мы разослали телефонограмму во все вузы. Крім того, участь в заході взяли представники волонтерських організацій, органів місцевого самоврядування та соціальних служб, що опікуються проблемами вимушених переселенців. Ми, як орган місцевого самоврядування, у нас, скажімо так, середні навчальні заклади, ліцеї, технікуми, вищі, вони, скажімо так, ну, немає прямого контакту чи підпорядкування. От, тому є, скажімо так, зв'язок через відділ у справах сім'ї, молоді та спорту, зв'язок, комунікація з навчальними закладами. От, тому ми би хотіли би, я би хотів би почути від вас, які у вас, можливо, є проблеми, потреби, які, ну, безпосередньо можуть стосуватися компетенції органів місцевого самоврядування. Життєві проблеми, що хвилюють студентів-переселенців регіону, майже для усіх однакові. Малий розмір стипендії, відсутність сезонних речей та взуття, складнощі в оформленні перепусток, необхідних, щоб навідати рідних в окупованих територіях. Все це звалилося на плечі неповнолітніх студентів. Учився на бюджеті, мене перевели абсолютно без ніяких проблем. Це дуже хорошо, хороші преподаватели, повністю все здесь. Я знімаю квартиру, точніше, всіми силами своєї сім'ї. В першу чергу, це, звісно, матеріально, це понятно. Ну, в принципі, тільки в це опирається. Ну, і, звісно, проблема, я не можу оформити пропуск, щоб додому з'їздити. Чому би хотілося, щоб городські... Домой. Домой, більше нічого. Беспокоит вопрос обеспеченности студентов, которые, допустим, не могут попасть домой, а также они не являются совершеннолетними. Как им получить справку переселенца? Как им получить какую-либо социальную помощь? Потому что куда бы они ни обращались, много случаев, они обращаются и просто отбивают пороги. Им не могут оказать помощь, так как они не подходят по критериям. Они не являются пенсионерами, они не являются матерями-одиночками. Также они не являются малообеспеченными, но студенты, они же тоже люди. И столкнулся с ситуацией с пропусками. Получается, до введения пропусков я поехал в Ульяновск. Я с Ульяновска. И потом их ввели. А чтобы сделать пропуск с, ну, в зоне АТО, это практически невозможно. Пришлось платить 850 гривен. Его сделать, это тяжело, тяжело, потому как у них идет процесс обучения, да? А их никто не отпустит, и это, ну, невозможно сорвать учебный процесс для того, чтобы они смогли оформить пропуск. Более проще, да, было бы для помочь детям, которые с оккупированных территорий, организациями общественными. То есть. Я получаю сейчас текущую стипендию. У меня есть документ из бухгалтерии, что у меня задолженности 3600 гривен. Я жду, я надеюсь, что я получу эту стипендию. У нас майже 30 человек переведено с інших вищих начальных закладів з окупованих територій. И сегодня по списку у нас числится майже 287 человек, которые живут за окупованих территорий. Ну, те, що окуповані території, це одне, а річ в тому, що у нас 32 студенти, іменно, які з Дебальцево. А з Дебальцево, ви самі розумієте, яка там ситуація, міста майже не залишилося, кожного будинок розбитий. Ми допомагали цим студентам, ми збирали кошти цим університетам, було виділено з профспілкового комітету. Подяка, що і висловлюють студентство, лунала на адресу благодійних організацій, які в межах можливості намагаються підтримати молодь, що, здобуваючи освіту, вимушена самостійно проживати в чужому місті майже без матеріальної підтримки. Проте, за словами студентів, не всі організації йдуть їм назустріч. Хочу виразити в першу чергу благодарність таким благотворительним організаціям, як магазин «Ярмак», ну, це непосредственно продуктові набори,
благотворительный фонд «Красный маг». И сегодня приехал благотворительный фонд, который тоже оказал нам помощь в продуктовых наборах. Это благотворительный фонд Александра Романовского. Также хочу отметить, что количество студентов, тех, которые нуждаются в помощи в нашем колледже, их 79. Но это, то есть, те студенты-переселенцы, ну, которые нуждались и не получили помощи такой благотворительной организации Юрия Солода, которые обещали сделать выплаты, ну, то есть, в материальном состоянии. И, то есть, мы вот не получили выплаты. Находится здесь без родителей, а родители находятся на оккупированной территории, они сюда не имеют доступа, так как у них нет пропуска, их никто не пустит сюда. То, соответственно, прожить на 270 гривен – это нереально. Гуманитарной помощи, что касательно нашего лицея, да, нашему лицею помогал лишь Ринат Ахмедов. Серед озвучених проблем багато таких, які потрібно вирішувати не самотужки студентам, а на міському, обласному або навіть державному рівні. Стосовно пільгового, мабуть, проїзду, ну хоча б був тролейбус, та навіть і маршрутному таксі для дітей, які переселенці, які мають цей статус, хоча 50% для них зробити. Знову ж таки, ці самі студенти, які проживають чи то в гуртожитках, чи то на квартирах. Ну, на квартирах, мабуть, буде тяжче. Хоча б, наприклад, щоб якесь було субсидії для цих студентів. Крім того, під час спілкування студенти отримали корисні контакти та запрошення взяти участь в концертних заходах та творчих об'єднаннях, які сприятимуть адаптації та можуть стати цікавими молодим людям. Мы хотим объединить именно ученичество и студенчество. Для этого мы хотим сделать такую акцию, чтобы студенты-переселенцы для учеников-переселенцев собирали игрушки, спортинвентарь, ну такое. Также мы хотим провести ряд мероприятий по адаптации в городе молодежи, то есть, например, элементарно какой-нибудь квест по городу с уклоном в историю нашего города и тому подобное. Также мы планируем сделать перед пасхальными праздниками мастер-классы, на которые мы хотим пригласить переселенцев.